Напередодні новорічних та різдвяних свят рятувальники разом з патрульними поліцейськими провели пізнавальний урок для школярів, роз'яснивши малечі правила безпечної поведінки з піротехнічними виробами. Працівники екстрених служб не лише розповіли про небезпеку, яку можуть встановити для дітей та дорослих петарди, хлопавки, салюти та фейерверки, а й попросили школярів переконати своїх батьків не купувати піротехнічних виробів. Особливу увагу звертається на недопустимість хибних викликів, пустощів з піротехнічними виробами, а також поведінку у побуті з питань пожежної безпеки. Після цих профілактичних заходів ми очікуємо, що діти будуть більш відповідальніше ставитися до вимог пожежної безпеки, не будуть доводити до виникнення надзвичайних ситуацій і знати дії і правила поведінки під час даних ситуацій. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій попередили школярів про те, що, на жаль, не завжди свята проходять радісно та безхмарно. Кожен рік в Україні трапляються випадки травмування людей піротехнічною продукцією, і найбільше від власної необережності потерпають діти. А патрульні поліцейські нагадали, що купувати піротехнічні вироби можна лише в спеціалізованих торгових місцях. Дуже часто перед новорічними святами діти використовують різні піротехнічні вироби. Відповідно, правил поведінки, яким чином з ними поводиться, вони не знають, тому треба їх налаштовувати на те, що, по-перше, заборонено такими виробами користуватися, а по-друге, щоб вони хоча б знали елементарні правила, якщо все ж таки їх використовують. Учням також розповіли про принципи роботи вогнегасників та навіть дозволили самостійно ним скористатися. Щотижня класні керівники нашої школи проводять такі бесіди з учнями на виховних годинах і на класних годинах. Також ми проводимо такі бесіди на уроках з основ здоров'я. Є окремий такий курс, який викладається в школі, і я думаю, що діти залюбки відвідують такі уроки. Проте особливо приємно, що сьогодні до нас завітали люди-професіонали, які знають таку інформацію не з підручників, а з життя, і можуть дітям навести такі яскраві приклади. Даний урок, на мою думку, є дуже потрібним, адже зараз якраз почалися ті моменти, коли хлопці люблять бушувати, кидають петарди. Я вважаю, що цей урок був дуже корисний для нас, тому що серед наших підлітків, серед наших однолітків зараз дуже актуально ці речі, що ми любимо пожартувати, повеселитися, але цими жартами ми можемо нанести шкоду нашому.